На вулиці весна, а отже черговий сезон спалювання листя і сухостою вже у розпалі. Чи шкодить це довкіллю? Далі – думка закарпатців. Спалювання листя, чи шкодить довкіллю? Шкодить, але якось людям треба спалювати. Традиційно весною на Закарпатті починається хвиля пожеж на полях та на узбіччях доріг. Люди спалюють суху траву, листя, гілки. Часто вогонь перекидається на лісосмуги та навіть житлові будинки. Рятувальники майже щодня гасять десятки займань на різних локаціях. А людям хоч би що. Попри адміністративну і кримінальну відповідальність, яка загрожує за такі правопорушення, вони продовжують шкодити природі і самим собі. Шкодить. А як треба діяти, якщо ви помітили, що люди у двох господарствах спалюють цукелі листя? Ну як не треба? Не треба лишити їх навіть палять красно. Так все-таки палять, так? Ну, бо я сам таке роблю, я зато так кажу. Так, а да. На компостування не можна якось складати от листя, сухе? Ну то я у селі тепер буду листя складати. Прошу? У селі буду листя складати, на що мені? Ліпше палити. No. Сонечко, не шкодить. Я шучу, я нагну і мечу, в мене корова, я свині, я мішав швидко нагнуй і там складував, воно не перегнив, я потім везу на поле. Я так знав, що не можеш палити. Я так знав. А самі маєте вдома огород? Є, є. В нього огород, у мене листя не є там. Там не треба аршувати. А листя не мав. За вихідні 20-21 березня в області сталося 34 пожежі в екосистемах, повідомляли в прес-службі ДСНС України в Закарпатській області. Зважаючи на загрозливу тенденцію, рятувальники в черговий раз закликають громадян подумати про довкілля і не спалювати суху траву та сміття. Адже при спалюванні листя виробляються шкідливі речовини, через які у людей загострюються хвороби легень, серця, а також з'являються онкологічні захворювання. У ДСНС повідомляють, не слід випалювати рослинність на полях, а натомість варто займатися компостуванням. Не можна викидати недопалки і незагашені сірники на траву, оскільки та може спалахнути. І не треба влаштовувати пікніки, аби де. Розкладати багаття можна тільки на спеціально облаштованих ділянках у безвітряну погоду за 15 метрів від будівель і споруд. Якщо ж ви раптом побачили загорання сухостою, негайно дзвоніть за номером 101, поки пожежа не встигла набрати обертів, та викликайте правоохоронців.